в'язував і, можливо, десь його натхнена гра саме вплинула на польових гравців, які відзначалися. Ну а зараз в'язував помиляється разом із своїм захистом. Не хотілося б мені наврочити, але ось так у нас трапляється. Зараз ще 5 хвилин у першому періоді команди не відіграли, і Донбас відкриває рахунок ось таким не дуже, здавалося б, потужним китком від синьої лінії, але став він несподіваним для новояворівської команди. Ну ось ми на повторі бачимо, тут затуляв ось цю площу перед голкіпером Віктор Захаров.